Привіт всім, мене звуть Валентин. І сьогодні, так як я і обіцяв в попередньому році, ми приступаємо до чистової промальовки. Раз, два, три, почали.
Так. Ось як я його розмалював, поки що. Розбільшим, контрплюс. Поки що лис виглядає наш отак от. Ось так ще хвостик ніби домалювати треба. І оцю броню я вирішив перемалювати, тому що стара мені щось не подобалось. Дуже вже вона якась карява вийшла. Я ще раз її вирішив перемалювати. Ось, і це він. А це він без броні. Тут я хочу зробити такий варіант. Ну, взагалі, можливо, ті лисичці, можливо, буде так, що з часом щось можна докупляти. Ну, подивимося. Можливо, обладунків той не стосуватиметься. Можливо, тільки апгрейдитись будуть там мечі всякі, зброї. Можливо, тільки буде апгрейдитись. Ось, то все-таки, то не важко буде потім. Навіть якщо будуть апгрейдитись обладунки, от, наприклад, він спочатку, ну і тут у нього пузо буде, там футболка якась буде, та? І хвостик, по суті, він буде майже голий. І тапочок оцих, ці тапочки теж желізні, їх не буде. Будуть тільки футболка і рукавички з одежі, і все. А потім там, з часом, можливо, якщо таке, ну, то ми вже собі то дуже далеко вперед, якщо ми колись таку гру зробимо, ну, ми колись її, я думаю, зробимо. От я все придумав таку дуже цікаву, класну гру. Ну, може і не буде дуже важкою. Ну, але світ, який я собі уявив і придумав, він повинен бути дуже, ну, дуже уявлено, все дуже цікаво і красиво виглядає. Так, як я собі придумав. Ось. І там ми собі вирішимо, чи буде в нього ще якийсь шолом, наприклад, там можна там апгрейд робити не тільки там зброї, та? А, наприклад, шолом, обладунки і тапки. Ну, наприклад, шолом це що буде там, не знаю. Треба буде просто подумати, шолом то щось там дасть, обладунки дадуть більш силу, наприклад. Ні, меч то буде силу, так? Кращий меч буде сильніше ворогів бити. Шолом то буде якась там, не знаю, там, прицільність або що там. Обладунки буде більше захист, наприклад. А тапки якісь кращі, це буде швидкість. Ну, допустимо, він швидше буде бігати або щось таке. Це що ми подумаємо. Ось. Ну, на даному етапі, що я намалював, тут трошки посидів, це воно так виглядає. Хоча я хотів, можливо, то я і поспішив. Він вроді непогано виглядає. Міг би бути, в принципі, так? Але, можливо, я трошки поспішив, так як сам оцей скетч був намальований дуже-дуже давно. І зараз, коли я вже дивлюсь на от таких от моїх персонажів, цих для одної гри, яка, ну, яка так недороблена, вона не вийшла, то на останньому місці роботи не доробив. Ось. Не знаю, чи воно також колись вийде. Ось. Але я хочу попробувати стилізувати його більш під отаких. Зробити тільце ще менше. Ручки, щоб отакі були, трошки там, може, довші, але менші. Лапки зовсім маленькі, бо у нас лапки такі здоровезні досить, хоч і короткі, але великі. Ну, подивимось. Одним словом, попробую ще чорновичок намалювати під отаких, під оцих двох, як оці двоє, або трьох. Бо зараз він під оцього приблизно, під отакий стиль стилізований. Ну, як розміром, параметрами якимось там. А мені хочеться, щоб він якийсь отакий був, як оці чуваки. До речі, в них не тільки там будуть, ну, я все так плану, що не тільки меч буде, мечі, сокири, там і далі пушки підуть якісь. Що лисичка може зброю тримати? Добре. В общем, наразі виглядає лисичка так. Попробую потім намалювати скетч. Значить, якщо мені сподобається більше новий скетч, тоді я ту лисичку перемалюю наново під уже новий все-таки скетч. Кольори, можливо, ті самі залишимо. Персонажу залишимо розмір голови такий самий приблизно, так? Зараз поміряємо. Швиденько. Ага. Підкраю сюди. Ну, приблизно такий. І тут приблизно такі, якраз добре. Тобто розмір голови ми лишимо такий самий. А кільці зробимо менше. Лапки зробимо ще дрібніші такі от.
оцю стопу на боки зробимо грубшою, а саму лапку менше. Точно як отут буде класно вже. Або отут. Тож нічого так. Лапки дрібніші, руки отакі от. Трошки дрібніші. Тобто руки дрібніші і лапки, і тільце. Тільки голова буде така от, як зараз. А може вона і вигляд може бути інший. Попробую, я попробую. Поки що все. Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось відео, лайкайте. Па-па!